Росія збільшила поставки зерна до країн Європейського Союзу у більш ніж 2 рази. За перші 5 місяців 2023-2024 маркетингового року, тобто мається на увазі з липня по листопад, Росія відвантажила до країн Європейського Союзу понад 2 мільйони 200 тисяч тонн зернових та зернобобових культур, що у більш ніж 2 рази переважає за аналогічний період минулого року. Тоді росіяни відвантажували 968 тисяч тонн зерна до країн ЄС. Зокрема, про таке повідомляє Інтерфакс із посиланням на дані моніторингу Російського зернового союзу. Як уточнила директор аналітичного департаменту Олена Тюріна, основні обсяги російського зерна у зазначений період було поставлено до 5 країн ЄС. Лідером із закупівель стала Іспанія, на частку якої припало 40%. Відвантаження в цю країну зросли у майже 9 разів і склали загалом 850 тисяч тонн зерна. Далі на Італію припало 35% російського зерна, це 812 тисяч тонн. І тут зростання майже у 8 разів, тому що, власне, раніше Італія імпортувала 105 тисяч тонн російського зерна. Ну і, так би мовити, топ-3 тут замикає Бельгія з часткою 17%. Тут зростання відбулося майже у 4 рази і майже 200 тисяч тонн російського зерна тепер потрапляє до цієї країни. На 4-му місці Греція, яка збільшила свої закупівлі в Росії майже у 2 рази. Ну і потім іде Латвія, але та, до слова, скоротила закупівлі, власне, майже у 4 рази. Якщо раніше закупляла Латвія із Росії 410 тисяч тонн зерна, то цього року фактично обсяги склали 105 тисяч тонн. Ось така ситуація. Ну і як вважає Тюріна, основна причина такого зростання поставок на європейський ринок у тому, що російське зерно та зернобобові культури пропонувалися за нижчою ціною. Але, як би там не було, постає питання, а чому тоді ці обсяги зерна не блокують протестувальники із європейських країн, якщо наскільки критичними є ті обсяги українського і не тільки зерна, яке поступає, власне, на ринки Європейського Союзу, і тепер європейським фермерам, в першу чергу, як ми бачимо, польським, важко конкурувати. Всі ці питання і не тільки будемо ставити так само і нашому наступному спікеру. Олег Рибачук, який анонсували з нами уже на зв'язку. Пане Олеже, вітаю вас. Доброго вечора. Ви знаєте, якось язик не повертається сказати. Не дуже доброго, але маємо, що маємо. Отже, на завтра анонсована акція протесту і таке широкомасштабне, якщо можна сказати, перекриття україно-польського кордону. Але от на цьому фоні якраз розповідала нашим глядачам інформацію від російського, власне, зернового союзу. І там, виявляється, за останній маркетинговий рік майже у 2,5 рази збільшили обсяги поставок свого зерна до країн Європейського Союзу. А от чому українське зерно європейцям так заважає, а російське безперешкодно потрапляє на європейський ринок? Як ви думаєте? І я думаю, тому що в Європі зараз вже реально розгорнулася спеціальна операція проти України. І про це говорилося, про гібридну інформаційну. Але я впевнений, ну тут просто вуха ФСБ стирчать серед цих не зовсім тверезих польських фермерів. У заявах Орбана, ви чули, щоб Орбан щось там вимагав зупинити імпорт там російського зерна? І взагалі десь ви чули, щоб хтось в Європі голосно вимагав посилення санкцій, наприклад, в сфері агробізнесу? Добре, давайте не будемо говорити глобально, але чи російське зерно там не підриває, не знищує, не руйнує економіку і агробізнес? Ні, ми цього не чули. І з того, що ми бачимо, і з того, як воно розгортається, нам дуже важко це дивитися і коментувати, тому що завжди значно простіше, знаєте, роз'ятрити старі рани, а у нас складна історія з поляками. Скільки разів ми вже
мирилися, сварилися, перегортали сторінки, там відновляли пам'ятники, шукали порозуміння, згадували фільм «Вогнем і мечем», що поки українці і поляки чубряться, то Росія виринає на цьому фоні. І знову, ось дивіться, це якийсь кошмарний сон. Уявити собі, що те, що буде відбуватися на кордоні з Польщею, стане реальністю ще рік тому, було абсолютно неможливо. Але це планомірна операція. Туди інвестовані великі ресурси, там працюють різні сили, там працюють інформаційні агенти, там працюють тисячні боти, там працюють величезні кошти. І тому це не випадково, воно йде досить скоординовано. І правда, в мене виникає питання по позиції української влади, ну тому що я так розумію, що там Шмигаль в Токіо, там Зеленський з Єрмаком десь тільки з Мюнхенської конференції повернулися. Хто займається, хтось займається. Я просто хочу пояснити глядачам, я розумію, чому досить складна ситуація для відверто проукраїнського прем'єра. У нього коаліція, в коаліції там є в нього і представники агробізнесу, цих самих польських фермерів, але у них на носі місцеві вибори. І якщо зараз цих не дуже тверезих і не дуже фермерів так просто чітко змести з дороги, то вони наберуть, і це очевидно, це відчувається, на це розраховують. Вони просто нариваються, вони провокують, коли там зупиняють потяги, коли там вивішують плакати про те, що там до українців, що йдіть звідси, мовляв, повертайтеся собі додому. Вони провокують владу, в тому числі на конфлікт, щоб потім піднятися на хвилі місцевих виборів, і особливо в прикордонних з Україною областях, і там набрати додаткових балів. І тому, я так розумію, що десь до березня польська влада буде намагатися уникати відвертої зачистки цих доріг, але нам від цього не легше, тому що я вже почув, і ви про це говорили, і про те, що Україна розглядає можливість заборони імпорту від Польщі, а Польща у нас там десь на 2-3 місці стоїть. Мова йде про колосальні кошти. Але уявити собі торгівельну війну на додаток того, що ми маємо, і з ким? З партнером, який нам дуже важливий. І з країною, яка грає ключову роль у транзиті, і яка має багатомільярдний зиск від того, що вона є логістичним хабом. Треба не забувати, що Польща, уряд Польщі, економіка Польщі отримує величезні кошти. Це не благочинність. Із-за того, що Польща себе так саме повела, саме із-за того там був декілька разів Байден, саме і завдячуючи тому до Польщі, до військово-промислового комплексу, до посилення обороноздатності Польщі така велика увага українцям і в НАТО. Тому польській владі це точно не вигідно. Але й Україні це не вигідно. Нам зараз відкрити ще один фронт, бо там це ж не одна Польща, там і Орбан знову там кукурікає і десь, Фіцо трохи примовк, але ми ж розуміємо, що це фактично, як Снайдер сказав на Мюнхенській конференції, що ми є свідками такої гібридної Третьої світової війни, і на наших очах от ще один фронт відкривається проти України, досить несподіваний, але дуже болючий для нас.